Як ви правильно сказали, це було значно складніше, ніж збирати інформацію до тої ж самої твердині. Ось, де було і більше простору для вигадки. Але мені спростило справу те, що я не готувався до цього роману, ось так от я сьогодні вирішив, завтра вже почну його писати. Задумка формувалася протягом, ну, мабуть, 2 років до того часу, коли я засів написання. Тобто ще 3 роки тому я почав цей роман обдумувати. З іншого боку, я цікавився авіацією ще з більш давнього часу, тобто з дитинства. Я постійно, єдину передачу, яку я передивляюся по телевізору, це Air Crash Investigation по каналу National Geographic. Останній авіакатастроф, нічого не дивлюсь. Ось, і таким чином, ось ці роки, які я збирав моделі, які я цікавився авіацією, тощо вони полегшили. В тебе дуже багато моделей. Так, тобто в мене вдома фактично цілий аеропорт. Ось 23 моделі літаків в одному масштабі. І ну, зрозуміло, що людина, яка стільки часу живе в авіації, їй легше продумати ось цю технічну сторону. Стосовно дозволів, мені тут було трохи легше, тому що літак, який я описував в цьому романі, він вигаданий. Чисто умовно, прототипом йому є український сучасний реактивний лайнер Антонов А-148. Ось, але лише умовно, тому що з технічної точки зору це літак ближче до літаків Airbus A318 та Boeing 737-400. Літачків. Чому так? Тому що з тої самої причини, тому що літаки ці вже не нові, і в інтернеті є повністю викладені їхні інструкції по експлуатації. Всі параметри, описи кабін, вони є в флайт-симуляторах. Тобто було дуже легко побачити, що там є в кабіні, що ти нажимаєш і що воно робить. Я намагався потрапити на завод Авіант Антонова для того, щоб описувати, знаючи, що де знаходиться. Ну, власне, тут йдеться про авіакомпанія, український виробник літака, називається АНТК імені Аронова. Ось, зі зрозумілої причини я змінив одну літеру, тому що це якось не легко описувати авіакатастрофу реально існуючої компанії, реального бренду. Ось, але я хотів, щоб все одно, тобто навіть коли я змінюю назву, щоб я описував якусь матеріальну базу, яка є реальною. І я звернувся особисто, потім звернувся через подругу, яка працює в газеті UA, газета українська. Ось, і вона через свої канали пробувала через свої, і вони заборонили нам навіть наборитись до заводу. Тобто формально, згідно з законом України, вони зобов'язані на журналістів відповідати і запускати до журналістів. Нам тоді ще був Янукович при владі, без жодних пояснень дали відмову. Ну і таким чином, єдине, що я описував в цьому романі, справді вигадував, це розташування офісів АНТК імені Аронова, там, ну і різні фінансові, там, чи виробничі. А загалом?